муніципальний хор міста Хмельницького, далі архірейський хор Свято-Покровського кафедрального собору, дитячий хор Свято-Різдво Богородичного храму міста Хмельницького, дитячий хор із міста Віньківці. Також є цікавий колектив цього року, це хор Давидківчани із села Давидківці Хмельницького району. Окрім того, наше дійство будуть прикрашати собою і танцювальні колективи. Протягом дійства волонтери будуть збирати гроші на потреби антитерористичної операції.